Україна і Британія готуються до підписання договору про будівництво човнів. Мова йде про 8 ракетних малих катерів. Британці запропонували Києву поміч, а саме за кредитні гроші вони можуть збудувати для нас 2 човни у себе в Британії. Ще 6 буде сконструйовано на нашому заводі під наглядом іноземців. Поява таких катерів на Чорному і Азовському морях посилить наші ВМС. Віталій Фанасієнко досліджував цю тему і мав розмови з нашими військовими і з британськими експертами. Він зараз з нами в студії. Віталію, вітаю. То чи врятує нас і наш флот поява таких катерів? Тобі слово. Вітаю, Руслане. Ну, на жаль, таких ракетних катерів Україна досі немає. Щоб було зрозуміло, що це фактично для нас основа москітного флоту, і я поясню трошки більше глядачам, це велика кількість малих, але швидкісних і досить маневрених катерів, які можуть нести на собі досить потужну зброю, десь приблизно таку саму, як і великі бойові кораблі. Щоправда, утримувати їх і будувати набагато дешевше обходиться, набагато дешевше їх побудувати і утримувати, ніж ті ж такі корвети чи, скажімо, фрегати. В Міністерстві оборони поки що інформацію не розголошують, натомість я звернувся до адмірала у запасі Ігора Кабаненка і попросив прокоментувати, чи справді Україна здатна втримати оборону на морі з такими малими кораблями. Давайте послухаємо. Фактично, завдяки москітним спроможностям, неважким літерам, крейсерам, там, дредноутам і так далі, вдалося Радянському Союзу під час оборони там Криму і Севастополя забезпечити панування на морі. Це важливий елемент оборони будь-якої прибережної території. Я хотів би одразу уточнити, що українська сторона наполягає саме на тому, щоб будівництво таких ракетних катерів відбувалося на території України. Це дасть нам додаткові робочі місця, податки до бюджету, і фактично ми отримаємо нові технології. Давайте послухаємо. Повірте, це навіть корпусні матеріали, навіть там кабельтраси, навіть системи інтеграції різного озброєння, чого немає у нас в Україні. Тобто це цілий комплекс серйозних надбань з можливістю в подальшому цього всього розширення, в тому числі і на більші платформи, там корвети, там легкі корвети і так далі. Британія, власне, пропонує нам побудувати перші 2 корпуси на їхній території з залученням всіх наших фахівців українських, а вже наступні 6 корпусів ми будемо будувати на українських підприємствах, які фактично має вже вирішити уряд. Скажи, будь ласка, проєкт дуже недешевий, і ми це все знаємо. А власне, для чого це Британії? В чому зиск? Так, справді, проєкт дуже дорогий. Британія готова нам виділити кредит на суму 1,6 мільярдів доларів строком на 10 років. І наші фахівці і британці одноголосно говорять про те, що фактично цієї суми має вистачити не лише на будівництво самих ракетних катерів, а, власне, і на саму інфраструктуру. Йдеться, зокрема, про будівництво баз військових у Очакові, у Бердянську. Власне, для чого це самі Британії? Британія також зацікавлена у безпеці у Чорному морі, а також вона зараз хоче налагодити після Брекситу свої економічні зв'язки. Давайте послухаємо. Я думаю, що військова співпраця має стати частиною угоди про вільну торгівлю між Україною і Великою Британією, яка закріпить продовження відносин між нашими двома країнами після виходу Великої Британії з ЄС. Тім Вудс, аташе з питань оборони посольства Великої Британії. Ну і крім того, такі тісні зв'язки з Британією у сфері оборонці точно зіграють нам на руку у майбутньому. Як ви знаєте, фактично ми вже розпочали розбудову москітного флоту, ми вже отримали від Сполучених Штатів, від наших партнерів швидкісні катери класу «Айленд». Також ми очікуємо на ще одні швидкісні катери «Марк-6». І от сьогодні експерти кажуть, якщо ми погодимося все ж таки на пропозицію від британців і врешті розпочнемо будувати ракетні кораблі, то це стане таким кістяком москітного флоту. Власне, коли це може відбутися, як ви знаєте, незабаром Верховний Головнокомандувач планує відбути з офіційним візитом до Великої Британії, де, власне, і поставить крапку у цих переговорах. Тож нам нічого не залишається, як лише чекати гарних новин із Лондона. Руслане. Дякую, колего. Віталій Фанасієнко досліджував тему доцільності у нашому флоті ракетних катерів. Британія готова фінансувати побудову 8 таких суден.